І вам не дам, і сам не візьму. Наліпками та плакатами активісти пропагували антикорупційний рух у державних закладах міста. Цього разу акція спрямована на місцеві суди. Цей рух розпочався в місті ще у січні. До нього вже долучилися управління освіти, а також місцеві виші. Наліпки та плакати, може, і не допоможуть викорінити корупцію в країні, але активісти впевнені, відсотків так на 20 все-таки подіє на свідомість людей та чиновників. Коли вони бачать наліпку або бачать в засобах масової інформації таблички з написом «Не даю, не беру хабаря», у людей підсвідомо залишається це небажання давати хабарів. Хочу зауважити, що ми нікого не звинувачуємо у хабарях, а лише хочемо, щоб почалась реальна боротьба з корупцією, і саме в нашому місці, в Чернігові. Активісти кажуть, на акцію реагують по-різному, проте частіше погоджуються і долучаються до неї. Василь Шестак, голова господарського суду у Чернігові, каже, випадків корупційних діянь у їхньому суді ще не було і, сподівається, не буде. А тому сміливо фотографуються з написом «Не беру і не даю хабарі». Корупційні дії передбачають не тільки отримання хабара. Корупційні дії – це певний перелік діянь, які, власне, заборонені законом. І ще раз скажу, що надії суддів у нас скари немає. Тому це свідчить про те, що наші сторони не вбачають корупційних діянь саме в діях суддів. Наступна акція, яку планують провести активісти, стосується притягнення до відповідальності всіх, хто причетний до розгону Майдану.